Вітаємо вас на черговому випуску програми «Форум». У сьогоднішній програмі ми покажемо репортаж журналістки Роксолани Буяк. Побуваємо на відзначенні Дня пам'яті канадсько-українських полеглих воїнів. Та продовжимо показ марафону слави від криївок УПА до окопів АТО ООС. Вашій увазі репортаж нашої журналістки Роксолани Буяк про місцеві вибори в Україні. Партії місцевих еліт тріумфують, парламентські політичні сили програють, а найдорожчі агітаційні кампанії та віртуальні проекти провалюються. І все це з урахуванням рекордно низької явки. 25 жовтня в Україні відбулись місцеві вибори. Голосування вперше пройшло за правилами нового виборчого кодексу. Українські виборці обирали кандидатів, депутати міських, районних, обласних рад, а також мерів своїх міст, голів сільських і селищних рад. За даними Центральної виборчої комісії, явка на момент закриття виборчих дільниць склала майже 37%. Цей показник став найнижчим за всю історію виборів у незалежній Україні. Свою справу зробив і коронавірус. Деякі виборці через страх перед ковідом та довгими чергами, які утворювались внаслідок дотримання соціальної дистанції, вирішили не голосувати. Найактивнішими виявились виборці в Тернопільській області, а найменше людей прийшло на дільниці в Донецькій. Українці обрали переважно тих, кого знають і вже бачили в роботі. У 8 містах перемогу на виборах здобули чинні міські голови. Найбільше голосів набрав мер Івано-Франківська Руслан Марцінків. За нього проголосували 86% виборців. На повторний термін мери залишилися у Чернігові, Хмельницькому, Тернополі, Маріуполі, Вінниці, Запоріжжі та Харкові. У решті обласних центрів має відбутися другий тур голосування. У Києві Віталій Кличко, який набрав майже 48%, за даними екзитполу групи «Рейтинг», можливо, зустрінеться у другому турі з Олександром Поповим. Підрахунок голосів у столиці ще триває, тому невідомо, чи буде другий тур. У Львові Андрій Садовий вчетверте може стати мером, якщо переможе у другому турі колишнього очільника обладміністрації Олега Синютку. Чинний мер Дніпра Борис Філатов має поборотись за посаду міського голови із Загідом Красновим. Цікава ситуація із Кривим Рогом, звідки родом президент Володимир Зеленський. Чинний мер міста Юрій Вілкул набрав майже 43% голосів та виходить у другий тур із представником «Слуги народу» Дмитром Шевчиком, який отримав 31%. Політичні оглядачі та експерти впевнені, те, що провладна партія «Слуга народу» не зможе завести свою більшість у місцеві ради, було очікуваним. І саме тому настільки націоналізованою була ця місцева кампанія, оскільки Володимир Зеленський своєю персональною участю намагався максимально підтягнути рейтинги «Слуги народу». Зе-команда таки втратила свої позиції, тому контролювати ситуацію на місцях, як це було до виборів, зараз Офіс президента не зможе. Так само була очікувана і дуже ризикована ситуація на сході України, де проросійська опозиційна платформа «За життя» має високі рейтинги та гарні показники. І якраз в контексті намагань Володимира Зеленського домовитися з Росією, іноді за неприйнятну для України ціну, показово, що місцеві не голосують за президента, а відверто підтримують проросійську політичну силу. Проте не встигли вибори 2020 завершитись, як Україна опинилася у правовій колізії. Конституційний суд заблокував призначення переможців місцевих виборів. Суд позбавив НАЗК доступу до реєстрів, необхідних для перевірки декларацій кандидатів на керівні посади. Кількома днями пізніше президент Зеленський заявив про загрозу нацбезпеці і скликав термінове засідання Ради національної безпеки та оборони. Глава держави зазначив, що система електронного декларування доходів продовжить свою роботу, незважаючи на рішення суду. Кабінет міністрів на позачерговому засіданні зобов'язав НАЗК невідкладно відновити доступ громадянам до реєстру декларацій чиновників.
Тим часом міжнародні місії Світового конгресу українців та Українського конгресового комітету Америки із спостереження за місцевими виборами представили попередні висновки своєї роботи на місцевих виборах в Україні. Голова спостережної місії СКУ Борис Вжезневський зазначив, що російська гібридна військова агресія проти України найбільш негативно вплинула на місцеві вибори, бо не дозволила українському народу обрати органи місцевого самоврядування в Криму та на окупованих територіях Донбасу. Міжнародні місії продовжують свою роботу, а після закінчення виборів буде поданий детальний звіт двох місій із конкретними рекомендаціями щодо покращення виборчих процесів. Листопад – це місяць вшанування жертв найбільшого геноциду в історії людства – Голодомору в Україні. Кампанія збірки підписів, щоб про Голодомор написали в англійських словниках, продовжується до 1 грудня 2020 року. Дуже важливо зібрати підписи. Кожен голос важливий. Це наша історія, це наша відповідальність. Пропонуємо вам репортаж про цьогорічне відзначення Дня пам'яті в українському-канадському меморіальному парку на Скарлет Роуд, організоване Конгресом українців Канади відділ Торонто. Ця частина програми Форум ТВ спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, пусти, істини, немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Ти си Бог, що даду зійшов, Ісус розрішив заковани, сам і душу робив твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. В чужім краю
Хоч ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Is a unique year for anniversaries of significant military events and sacrifices of soldiers. This year marks 75 years since the end of World War II, VE Day and VJ Day. In April 1945, Canadian troops liberated most of the Netherlands. By the time German forces on the British and Canadian front surrendered on the 5th of May, the Canadians had advanced into northern Germany. Майже одна крапка одна мільйон канадців служили у Збройних силах Канади. 42 тисячі було вбито і 54 тисячі було поранених. У військах Канади служило більше ніж 35 тисяч українських канадців. Кожен десятий канадський українець пішов воювати за Канаду. Це є надзвичайно велика кількість, якщо врахувати, що 20 років раніше їх брати були в'язнями у таборах противників по цілій Канаді. В Україні Українська повстанська армія УПА далі боролася за українську незалежність від Радянського Союзу. Між нами у Канаді живуть ветерани, герої УПА та дивізії. Деякі українсько-канадські вояки і офіцери допомагали українським біженцям в таборах Displaced Persons. Ми повинні бути вдячні лейтенанту Богдану Панчуку, Пітер Смельський, майбутнім генералом Романові та іншим членам Central Ukrainian Relief Bureau. Багатьох з нас і тут не були в Канаді, якщо б ці організації не існували. Внески і жертви всіх наших військовослужбовців були і є значні. Ми повинні шанувати і ніколи не забути ці внески і жертви. Сьогодні ми також хочемо повторити, що наші солдати, льотчики і моряки не загинули і не служили даремно. Let our presence here today and every year be our eternal commitment to our fallen. Ми пам'ятаємо, ми їх шануємо. We'll now begin with the wreath laying. Our escort for the wreath laying is Warrant Officer Adam Vinitsky of the Queen's Own Rifles of Canada. Перший вінок складає в імені уряду Канади посол парламенту Канади Іван Бейкер. The wreath from the Ukrainian people and its government and Ukraine's armed forces
are laid by the Consul General of Ukraine in Toronto, Oleksandr Shevchenko. The wreath from the Government of Ontario is laid by Honorable Kingma Sermon, member of the Provincial Parliament for Etobicoke Centre. The wreath from the City of Toronto, Ward 2, Etobicoke Centre, is laid by Deputy Mayor Stephen Holliday. Canadian Armed Forces wreath is laid by Captain Andrei Sokhanyevsky. Від Конгресу українців Канади відділ Торонто і їх 66 організацій українській громаді складає вінок бувша голова Оксана Рева. From the Toronto Ukrainian Congress, on behalf of the GTA Ukrainian community, by the past president Оксана Рева. Your presence here is to say we remember. It is a privilege to thank you, all of our veterans. We thank you for your courage, your sacrifice, in order to preserve the freedoms that we enjoy today. Ми дякуємо воїнам української армії за свої жертви, що вони, які воювали за свободу України проти агресії Росії. I'd also like to thank a few individuals and organizations who made this event possible. First of all, I'd like to thank the Українську Стравецьку громаду, the Ukrainian Veterans Fund for supporting this event. I'd like to thank our Master of Ceremonies and committee member, Major Markian Holovaty, and the members of the committee, Captain Andriy Sokhanyevsky, Leslie Vinitska, Evgeny Vasyuk, and Nadia Prokopyev. I'd also like to thank the Men's Choral Group Otava, members Volodymyr Mamichenko, Mikhail Makish, and Stanislav Sadovsky. I'd also like to thank our bugler, Corporal Daniel Howells, from the Regimental Band and Bugles of the Queen's Own Rifles of Canada. I'd also like to thank the wreath-laying escort, Warrant Officer Adam Vinitsky. And may God bless and protect all of you and all of our members of the Armed Forces, men and women of our Armed Forces, of the Canadian or the Ukrainian Armed Forces. Thank you. Дякуємо. Коли хоронили вас в темну могилу, від крові земля почорніла, під хмарами круги стадами літали, і бурею битва гриміла. Під хмарами круги стадами літали, і бурею битва гриміла. Неділю 25 жовтня відбувся віртуальний марафон слави «Від країв окупа до окопів АТО ООС. Канада, Україна». Марафон організований Лігою українців Канади, Лігою українок Канади та Спілкою української молоді Канади. Марафон тривав майже 3 години, і це було надзвичайно емоційною подією, яку дивились українці цілого світу. Генеральним спонсором виступила кредитова спілка «Будучність», а фундація «Будучність» та фундація «Десна» також підтримали цю важливу подію.
Наша телепрограма була не тільки медіаспонсором марафону, а також безпосередньо долучилась до фільмування та монтування матеріалу. До марафону долучились представники організаторів з Вінніпегу, Едмонтону, Калгарі, Сен-Катеринс та Ошави. З України в марафоні брали участь міста Львів, Харків та Херсон. Прозвучали привітання від українських військових з лінії фронту. Надзвичайно цікавими були виступи співаків та музикантів з України та Канади. Під час марафону проводилася збірка коштів на гуманітарні фонди допомоги українським військовим, приятелі Збройних сил України, ангели-хоронителі України та друг героя. Хто не зміг подивитись марафон у прямому ефірі, може це зробити на сторінці в YouTube і на Facebook. Продовжуємо показувати марафон слави від Криївок УПА до окопів АТО ООС. Сьогодні пропонуємо подивитись наступну частину. Про надзвичайну та героїчну жінку зв'язкову Романа Шухевича Олю Ільків нам розповість співак зі Львова Орест Цимбала. Мандруємо до Львова. Шановне товариство, я, Орест Цимбала, є автором мистецького проєкту «Повстанські танго». Цей проєкт має надзвичайно цікаву, дивовижну і неймовірну передісторію. Свого часу якось Юрій Шухевич мені розповідав, що у Львові мешкає зв'язкова його батька Романа Ольга Ільків, яка колись створювала пісні у ритмах танго. Оскільки я завжди цікавився цим пісенним жанром, звичайно, я зустрівся з Олею Ільків у далекому 2008 році. Коли я вперше побував у неї вдома, вона наспівувала мені ті танго, які вона створювала у далеких 30-40-х роках. Найбільше інтригувало мене саме повстанське танго. Чому? Я є упорядником творчої спадщини видатного співака з Великобританії Володимира Луціва. І Володимир Луців ще у далекому 74-му році записав це танго на платівку, не вказуючи імен авторів. 25-й том літопису УПА, який присвячений саме повстанським пісням, теж не згадує, хто автори цього легендарного танго. І коли Оля Ільків мені почала співати повстанське танго, я був вкрай здивований, що вона у далекому 44-му році стала автором слів цього танго, а інша зв'язкова Романа Шухевича Мартуся Пашківська склала музику до цього танго в 45-му році, коли був повний наступ радянської влади. Звичайно, нав'язалася велика така приязнь з Олею Ільків, тому що ми не раз і не два зустрічалися, і визрів такий проект «Повстанське танго». Одного разу я був в пані Олі в гостях, і вона мені виносить такий старенький зошит і каже: «Пане Орест, це є старенький зошит, який я чудом винесла з тюрми, і там є записані мої тюремні вірші, які я писала не для того, щоб їх десь видавати, публікувати, а для того, щоб не збожеволіти в умовах тюремних закриток, радянських тюрем». І коли вона подала мені цей зошит, я його відкриваю, і мені впадає в око перший вірш під назвою «Любов». Зацитую я фрагмент цього вірша. «Любов. Її шукає місячний промінчик у глибині таємній вод, і в тузі в'яне золотистий вінчик на грудях у нічних висот». Як я прочитав це, я моментально сказав: «Пані Олю, це треба видавати». Звичайно, пані Оля розсміялася і каже: «Ну я ж цілком не знана поетеси, це взагалі неможливо». Я кажу: «Все можливо. Дайте мені цю збірку додому». Вона каже: «Я не дам, тому що це є для мене дуже цінна річ». Я кажу: «Ви не переймайтеся, я принесу фотоапарат, ми перефотографуємо всі сторінки вашого зошита і почнемо роботу». Отож, я перефотографував всі сторінки тюремного зошита. Ми почали ревіталізовувати, почали реставрувати цей зошит, і таким чином у 2011 році вдалося видати збірку, яка має назву «У тенетах двох закриток».
Ольги Ільки, де поміщені всі її тюремні вірші, починаючи з 50-го року, закінчуючи 64-м. Складовою частиною цього збірника, звичайно, є аудіодиск «Повстанське танго». Оскільки я в проєкт залучив ансамбль «Високий замок» Львівської національної філармонії, заслужену артистку України Марту Шпак, аранжування пісень Олі Ільки робив Андрій Яцький, художній керівник ансамблю «Високий замок». І таким чином з'явилася оця платівка, яка втішається разом з піснею «Повстанське танго» великою популярністю. І, звичайно, ми планували величезний концерт до століття легендарної зв'язкової головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича, багатолітнього політв'язня радянських тюрем, поетеси Ольги Ільки. Але так склалося, що пандемія і коронавірус несли свої корективи. Ми всі знаємо, що 21 червня Ольга Ільків відзначила свої перші 100 років. І коли я, будучи в неї вдома, запитав: «Пані Олю, що ви думаєте на свої 100-ті родини?» Вона каже: «Ну що я можу сказати? Я знаю одне, що Бог мене притримав при житті як свідка тієї епохи, як доказ віри в незалежну українську державу. Так, каже, ми здобули українську державу кров'ю і муками, але ми повинні наповнити тепер ту українську державу нашим українським змістом. За нами стоять ті герої, які віддали своє життя за вільну Україну, в тому числі і сучасні герої російсько-української війни. Нам треба, каже Оля Ільків, створити сучасну інформаційну українську повстанську армію, тому що ми програємо битви на інформаційному полі. А наше завдання, каже Оля Ільків, виграти війну». Ось так думає легендарна зв'язкова Романа Шухевича Оля Ільків. Я йшла на те, щоб боротися за Україну. Радість боротьби, що я посуваюся хоч на крок ближче до свободи, то мені давала сили. І я була між тими, які здобували самостійність України. Коли мене робили провідницею Львова, то той, власне, провідник мій Смола, або його потім Арпат ще Золотар, він каже: «Як ви собі уявляєте?» Я кажу: «Ну ми повинні вас підтримати, все вам помагати». Він каже: «Замало, ми будемо воювати, а ви мусите взяти всі наші ті тягарі на свої плечі». Я кажу: «Згідна». Знаєте, і провідник Шухевич, він вірив в жінок. Отак я існувала і, кажу, молилася Богу і нарушувала режим, як могла. Знаєте, бо без того не могла, можна було збожеволіти. Знаєте, це було сидиш і все. Хто не мав в душі нічого, хто не любив читати, хто не любив інтелектуальним життям задумуватися, або в час, що не давали нам ні читати, ні нічого, але вже потім полегше. Ну, то він божеволів, знаєте. Що мені давало силу? Ідея. Ідея. Я втратила чоловіка. Я втратила дітей. І, знаєте, але ідеї я не втратила. Господь Бог мені дав силу. Матінка Божа, я молилася день і ніч. І як мене питали потім, як мене збожеволіли. Я втратила, я не була матір'ю своїм дітям. Господь Бог, тому що я по-божому завжди. Для мене Бог то є все. І вдалі летить з-під стріх прядило дивне і стули, і сині. Поглянь у серце, що томиться самітне, і виглядає тебе іздалені. Своїй скорботі воно таке привітне, ах, повернися і срібної імли. Прийшли на крилах сну завзяття змагу і відчуття.
що не боїться зими. Годину тиху ти розкажи про мрію, що каже нам віддав юність дар і розгріває серця снігові, вливає в жили нам полум'яний жар. Ми йдемо магін душі, і крок не схитний по тріумф чи смерть, що ви в великі дні свідчили гідно прокривати геть. Одна шалена нас поломила доля, що дарувала любов як ніжний квіт. Чи переможем, чи згинемо за волю, жити буде вічно порив заклятий в міт. Одна шалена нас полонила доля, що дарувала любов як ніжний квіт. Чи переможем, чи згинемо за волю, жити буде вічно порив заклятий в міт. Благодійний проєкт «Ангели-хоронителі України» підтримує всесторонню реабілітацію поранених українських вояків. Скласти пожертву можна на рахунок 69026 в кредитовій спілці «Будучність» або надіславши чек на адресу Ліги Українок Канади на вулиці Пластикс. Канадсько-українська мистецька фундація повідомляє, що національна мистецька виставка вшанування інтернованих «Перервана обіцянка» Кері Парнел продовжена до 15 листопада 2020 року. Українська спілка образотворчих мистецтв Канади та Канадсько-українська мистецька фундація запрошують на віртуальне відкриття мистецької виставки «Барви осені», що відбудеться в неділю 22 листопада 2020 року о 2 годині пополудні. Виставка триватиме в приміщенні галереї «Кумф» від 22 листопада до 20 грудня 2020 року. Листопад – це місяць вшанування жертв найбільшого геноциду в історії людства – Голодомору в Україні. Кампанія збірки підписів, щоб про Голодомор написали в англійських словниках, продовжується до 1 грудня 2020 року. Дуже важливо зібрати підписи. Кожен голос важливий. Це наша історія, це наша відповідальність. Шановна громадо, сьогодні ми бачимо, як серед людей поширюється страх та невпевненість у завтрашньому дні. Отож, зараз саме час приходити до наших Божих храмів, спокутувати гріхи та просити про помилування і навернення грішного світу. З нагоди свята святого архістратига Михаїла в соборі Покрова Пресвятої Богородиці в Торонто будуть проведені реколекції до Божого милосердя. Початок реколекцій в середу, 18 листопада, о годині 7 вечора. В четвер та п'ятницю, 9 ранку та 7 вечора. В суботу, на свято святого архістратига Михаїла, 8, 9.30 ранку та 7 вечора. На завершення реколекцій будуть проведені молитви на оздоровлення до Божого милосердя за заступництвом святої Фаустини. Нехай гасло «Ісусе, уповаю на Тебе» буде для нас підтримкою в тих важких обставинах та в щоденному житті. Слава Ісусу Христу!
Програма «Форум» підійшла до завершення. Будьте здоровими, залишайтеся спокійними і підтримуйте один одного. До зустрічі на форумі! Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть. Хай обійме стан дівочі чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає світ калини, перепелк замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Чи пісні співала, я стріляв і скоро стріла, я набої подавала.